Закарпаття з кожним днем продовжує приймати все більше і більше переселенців. Тих людей, хто тікав сюди від обстрілів, у нашій області вже близько 200 тисяч. Офіційні цифри наразі наступні. Ужгородський район – 20 тисяч 185, Мукачевський район – 23 тисячі 903, Берегівський район – 5 тисяч 640, Хустський район – 18 тисяч 960, Рахівський район – 8 тисяч 833, Тячівський район – 10 тисяч 61. Щодо міст Ужгорода та Мукачева, то тут ситуація наступна. Ужгород – більше 30 тисяч, Мукачево – плюс-мінус 10 тисяч. Також особи, які приїхали на Закарпаття і розмістилися без допомоги влади, тобто не реєструвалися, близько 80 тисяч. Про офіційні цифри звітують і самі міські голови. На одному з провладних ресурсів краю днями з'явилась інформація стосовно Мукачевської ТГ. Так, станом на 17 березня в територіальній громаді офіційно зареєстровано 9 373 вимушених переселенця, з яких 2990 діти. У Мукачевському районі майже 24 тисячі, в Ужгородському трохи більше 20 тисяч. В Ужгородській міській раді звітують про поселення в обласному центрі. Є кількість тих, хто реєструвався через совине гніздо – майже 14 тисяч станом на 20 березня. Понад 5 тисяч тимчасово проживають у школах, гуртожитках, спорткомплексах. Скільки у приватному секторі – точної цифри немає. Але говорять про не менш як 30 тисяч загалом в Ужгороді разом всіх. Вже 12 березня від Ужгородського міського голови було опубліковано звернення, в якому йшлося, що місто більше не має можливості приймати вимушених переселенців. Усім, хто звернувся до міської ради чи волонтерів, надавали необхідну допомогу. Постає питання, чому між двома майже однаковими містами колосальна різниця і великий відрив від кількості розміщених. Погана організація роботи на владному рівні, небажання нести витрати, допомагати. Адже для когось головне забезпечити людей у такий скрутний час найнеобхіднішим, а не гра в політику. Вкрай важливо допомагати, особливо зараз, коли десятки тисяч наших співгромадян вимушені покидати свої домівки під звуки сирен, обстрілів та бомбардувань. Триває реєстрація громадян, які приїхали до нас з міст, де зараз тривають бойові дії. Це вже понад 13 тисяч громадян зареєструвалися у нас у нашому центрі у Совиному гнізді. Понад 5 тисяч – це громадян, яких зараз розселені у наших різних комунальних закладах. Остальні громадяни – це у приватному секторі, в готельних номерах, в хостелах і таке інше. І зараз ці громадяни мають можливість прийти у управління соціального захисту нашого міста для того, щоб підтвердити статус внутрішньопереміщеної особи. Проте, напевно, навіть можна відкинути цифри і подивитися на реальність та організацію роботи щодо переселенців. Потяги, якими евакуюються люди на Закарпаття, їдуть і через Мукачево. Проте на станції виходять тільки одиниці. Вже на станції Ужгород переселенців тепло зустрічають волонтери, дають найнеобхідніші консультації, годують, допомагають оселитися або ж відправляють комунальним транспортом безкоштовно до кордонів. Люди кажуть, втратили свій дім, але знайшли прихисток у безпечному місці. Приїхали до Ужгорода, там, де абсолютно чужі люди готові обігріти, нагодувати та дати місце для ночівлі. Ми приїхали з Одеси, їхали сюди в Ужгород. Всю дорогу, майже всю дорогу нам, можна по-русски, нам предлагали поїсти. Ну, нас було, але всіх дітей кормили в поїзді. Ми так благодарні всім волонтерам, які нас так тепло приймають. І зараз нас поселили в спортзале, ну как нет, в фитнес-клубе, предоставили кровать, накормили вчера, сегодня, и мы тоже очень благодарны, вообще не ожидали такого теплого приема. Тут на людей реально чекають. Дельфін, Совине гніздо, Юність, Буревісник – це тільки мала частина закладів та комплексів, де допомагають людям. До прикладу, ті, хто живе у комунальних закладах Ужгорода, харчуються коштом міського бюджету. Зможуть отримати безкоштовний гарячий обід. Ті люди, які проживають у місцях поселення визначених, тобто це гуртожитки та інші заклади, прямо на місці зможуть отримати талони на харчування. Люди, які знайшли собі самі житло, орендують його або у родичів поселилися, зможуть отримати талон на харчування в департаменті соціальної політики. Ті, хто оселився в Ужгороді, кажуть, місто прийняло їх як рідних. Тут волонтери, міська влада та небайдужі жителі об'єднали свої зусилля задля допомоги переселенцям. Смачно. Звичайно, готують, добре, все нравиться. Забиралися двоє суток, ну, как бы, заселили, спасибо, з дитинком.
вкусно кормять. Спасибо. Хороший город, красивий. Ми по змінам працюємо. Ну, нас тут четверо працює, троє. Як виходить? Ну, тяжко, але мусимо. Хто ж допоможе? По всій країні громади розміщують переселенців в школах та дитячих садочках, будинках культури та інших закладах. Їх селять в актових залах, класах для груп продовженого дня тощо. Вчителі, директори закладів організовують процес поселення, допомагають на місці. Подекуди на харчоблоках працюють кухарі, які готують та видають сухпайки в дорогу. Тому було вирішено віддячити громадам, відшкодувавши принаймні комунальні витрати. Відшкодовуватись будуть витрати на комунальні послуги, що надані з 1 березня 2022 року. Для отримання відшкодування громадянам достатньо подати заявку до військової адміністрації та чеки або скани, які підтверджують оплату комунальних послуг.